Проєкт вже другий рік триває в нашій державі. У третьому етапі взяли минулого року участь понад 1000 педагогів зі всієї України. Серед учасників сертифікації – вчителька Сопівського ліцею Івана Шургалюк. Педагогікою займається вже майже 10 років. Участь у сертифікації – новий етап у її житті. До нього поставилася дуже відповідально. Було дуже страшно спочатку, коли я дізналася, що перший етап проходить як ЗНО. Але це була для мене не новинка, тому що раніше я проходила ЗНО. Скажу вам, що підготовка має бути колосальна для того, щоб піти на такий крок. Але воно реально і, я думаю, що результативно, тому що активізуєшся. Освітяни проект сертифікації називають спадкоємцем атестації. Однак він не є обов'язковим, а добровільним. А ще це ніби зовнішнє незалежне оцінювання кваліфікації вчителів. Директор Сопівського ліцею заохочує своїх колег до участі у проєкті. Вчителі Сопівського ліцею усі заслуговують на успішне проходження сертифікації. Впевнена, якщо головне, щоб було бажання. От начальник відділу моніторингу та позапланового контролю закладів освіти Ігор Тепчук каже, що проходження сертифікації не тільки цікаве, але й вигідне для вчителів, бо педагоги, що пройшли сертифікацію, отримують щорічну доплату у розмірі 20% протягом наступних 3 років. Сертифікація – це щось є нове, воно зовсім інше, воно пов'язане з реформуванням галузі освіти в Україні, з реформуванням нової української школи, і сертифікація – це зовнішнє оцінювання професійних компетентностей педагогічного працівника. А в управлінні нагадує, що вже майже 70 прикарпатців пройшли такий процес. Кілька із них навіть стали вже експертами проєкту. Із Сопова, Коломийського району, Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «Раї».